Черкаські втрати на передовій. Від старту антитерористичної операції на Буремному сході загинуло вже 182 черкащанина. Унаслідок ворожих обстрілів загинуло 134 призовники. Із них 108 – зі Збройних сил України, 9 – із Державної прикордонної служби, 10 – бійців Міністерства внутрішніх справ та 7 – із добровольчих батальйонів. Решта, зазначають в обласному військкоматі, не бойові втрати від захворювань та з інших причин, що не стосуються виконання військових завдань.